Сьогодні нарешті запрацював показовий інфраструктурний проект «Експреси з Києва до аеропорту Бориспіль». Цей проект намагалися довести до кінця вже багато років та багато політиків. І от тепер він стартував. Загалом реалізація проекту коштувала близько 500 мільйонів гривень. Побудували за 9 місяців. Першим роботу експресу випробували президент Петро Порошенко та прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Хтось збирався це будувати за 20 років, хтось збирався це будувати за 12 років. А коли питаєте, за скільки років збудували цей експрес, а кажуть, за 9 місяців. І я вітаю Україну і українців всім святом, що нарешті у нас з'явився експрес. І цей експрес є яскрава альтернатива тому, що намагалися побудувати в 10-14 роках. Він тоді коштував 11 мільярдів гривень. Ми з'єднали сьогодні нашу перлину України столицю з нашою повітряною столицею, з Борисполем, з нашим аеропортом. Я вважаю, що це черговий наш інфраструктурний проєкт, який дає абсолютно нову якість послуг для українських громадян. І я глибоко переконаний в тому, що люди будуть задоволені, а це дійсно безпечний шлях до українського Борисполя і до нашої столиці.